ми, як завжди, на фінал маємо для вас цікавий гост, цікаві розмови, цікаві сюжети. Ну, в принципі, яким протягом усього нашого ранкового ефіру. І одразу в мене неочікуване запитання до Максима. Максим, скажи мені, будь ласка, ти от сьогодні такий стильний, молодіжний, класно вдягнутий. Ти як часто оновлюєш свій гардероб? Дивись, я як чоловік скажу тобі, що оновлюю гардероб я максимально рідко, проте я завжди кажу мемчиком, славетним мемчиком українського ютубчику, штани за 40 гривень. О! І не зря ми це згадали зараз. Так, не дарма, тому що сьогодні у світі відзначають День комісійних магазинів. І думки стосовно цього приводу є різні. Хтось каже за, хтось каже проти, хтось взагалі 50 на 50. І ось сьогодні поговоримо з нашою наступною гостею. Я передаю слово Максиму представити красиву, неймовірно талановиту цю дівчину. І ми поговоримо саме про магазини і не тільки. Коротше, друзі, давайте по факту. Найцікавішу гостьову родзинку сьогоднішнього ефіру ми берегли на завершення нашої програми. І от, будь ласка, зустрічайте. Валерія Допірчук. Фотограф, стиліст, блогер. Знаєш, хочеться сказати сокіабле. Ну, ми хочемо, по-перше, сказати, в чому класність Лєри, в тому, що вона якраз стосовно комісійних магазинів знає, мабуть, все. І навіть дуже часто за рахунок них створює незвичні образи. Про це буде детальніше далі, а зараз, знаєш, таке перше запитання. Скажи мені, будь ласка, коли ти вперше познайомилася з цим священним місцем, з цим магазином? Так, ну, це ще почалось в дитинстві все. Когда мама меня начала водить туда в магазины, и первое мое вообще разочарование произошло в этом всем. Я прихожу в школу, мама мне купила кофту, я выбрала ее сама там в секонде. Прихожу, и девочка говорит, я ее видела в секонде. Я просто вообще... Печаль. Да, у меня была печаль, я говорю, все, мама, больше меня туда никогда не води, это позор, это стыд. И каждый раз, когда она приносила какую-то вещь, я говорила, так, это с секонда или нет? Если с секонда, ее носить не буду. Ага. И, ну, мне было лет 9 тогда, 8-9 лет, а потом, я не знаю, что произошло со мной. Я начала с мамой прогуливать школу, ходить вместо первого урока на завод. Вау! Меня вообще понесло, да. Мы все время с мамой вот это вот начали еще со школьных лет ходить, ходить, ходить. И вот до сих пор вместе ходим. И вообще, это любовь. Мені просто цікаво, дивися, є от дві сторони медалі. Одна через те, що це вигідніше, а друга через те, що можна урвати якийсь ексклюзив. З яких причин ходиш ти туди? Я от ексклюзив і дешево. Ага. Я люблю секонди, які от ці на вес. Ага. Це взагалі, ну, ми ходимо на передпоследні дні, там, де вже 50 гривень, 40 кілограм. Клас. І все, і там покупаєш 10 тонн секонд-хенда одежды бомжей, как все любят говорить. Бомжей мира. Так, слухай, я абсолютно зараз підтримую, тому що я теж з мамою ходив на секонд, і це прикольна тема. Та всі ми там були. Просто розумієш, яка штука? Хтось вміє там вибирати речі, а хтось такий, як я, і не вміє. От як вибрати там нормальні речі? Так, ну как? Не ходить вот так, просто гладить вещи. Смотреть Я все вот так смотрю, каждую вещичку, каждую вешалочку, хоп, потом прыгаю в корзину с бельем и начинаю там еще. От, до речі, оце корзини з білизни, не знаю, вони мене прям лякають. От, тобто, якщо на вішаках я ще розумію, оці прям корзини, ну, прям... Ну, там можна сюрпризики різні знайти. Мужські стрінгочки, труси, які ніхто не постирав. Ух ти, прикольно. Їх почему-то здали в секонд. Чулочки, там всякі топики спортивні, вообще купальники. Я обожаю вообще эту корзину, потому что там еще есть... корсеты, ага. Вот это все такое, где-то 60-х годов можно найти даже с бирками. И я это все на съемочке, все мне сюда быстренько. Я сейчас всех наряжу. И, понятное дело, это не как взять у брендов и прорекламировать их. Это мы не знаем, кто это сделал, но получается очень круто. Ексклюзивно, оригінально, і ніхто більше такої речі не знайде, я думаю. Тут просто я хотів зробити комплімент з приводу фотосесій. Круті, реально, круті. Дякую. І тут можна я от просто запитаю? Бо ти не з'їдай мене очами. Ти мені скажи, я ніколи не розумів, як створити такі оригінальні образи. Чим ти надихаєшся взагалі? Як воно приходить?
Я надихаюся цією корзиною. І все? Я думаю, якось поскладніше це. Ні, я просто смотрю много там фотографій, картинок, вот сохраняю, потом іду з мамою в секонд. Вижу какое-то старинное платье, думаю, так, все, я его беру. А дальше уже приходит все, мысли приходят на лету, я уже ищу девочку для этого платья, я уже ищу локацию, и все, и получается вот такой целостный образ. Вот я вдохновляюсь, например, одеждой из секонда, и получаю такую вот интересную идею. Круто. Фотосессии, да. Просто досить незвично, знаєш, тобто там часто кажуть фотографу, я подивився фільм, я оцінив ту роботу, просто зайшов в секонд, побачив прикольний якийсь образ і зробив фотосесію. Але мені ще цікаво, от, наприклад, секонд – це бюджетно. Наприклад, за скільки ти можеш зібрати свій образ? Так, от, образ. Оп. А так. Можна, будь ласка, нам, да, встати показати? Так. Оп. Ага. Зараз, подождіть. Оп. Слухай, ну досить стильно. Раз, два. Ага, так, можна прокрутити. Отака тренді сіточка, значить, ага. Продається дорого, але я купила за 5 гривень. Опа! Ой-ой-ой, давай рахувати. Тому що, да, 5 гривень на вес. Так. Ага. Да, дуже легка, тому 5 гривень. 5 Штани. Гривень. Мама сказала, що такої ткані вже більше не робиться з 60-х років. Ага. Вот. Так. А ну? Да. Слухайте, ну реально, дійсно, така маленька в'язка. Да, таку ткань нигде не знайти вже. Вот, и я купила эти штаны, они идеально по размеру были. Тут была маленькая такая дырочка. Мама у меня все зашивает, все подшивает, она у меня вообще обучена. Обучена. Так, сколько штаны? Штаны где-то стоили гривен 20, я их тоже в предпоследний день 20. Купила за воз. Макс, 25 гривень образ. Так, 25. Ну і кросівки – це вже не секонд. О, ага. Ну слухай, ну ти прям, ну могла б вже в секонд у цих кросівках прийти? Могла, ну вони, ну, вдома стоять. Слухай, а от мені цікаво, ти взагалі, коли купуєш речі, ти дивишся, щоб там, наприклад, знаєш, була там Zara чи ще щось? Бо я пам'ятаю, як у нас в школі тільки з'явилися секонди в місті, дуже багато старшокласників, да, це теж, перший урок прогулювали, бігли, і обов'язково треба усім, щоб у мене була там Zara, бо, ну, у нас Zara не було в місті. Але, типу, коли ти приносиш, типу, цю брендову річ, ти такий, вау, ну, типу, у мене бренд річ. Ти на бренди дивишся чи просто дивишся на те, як вона виглядає? Звісно, смотрю. Ну і на те, як виглядає, теж смотрю. Ну, от ці от які-то взагалі ноунейми, неізвісні бренди. Я взагалі таких ніколи не бачила. І от речі круті, їх не можна знайти в цих мас-маркетах. Zara, Bershka, всі діла. Вот поэтому. Ну, слухайте, там можна знайти Burberry, там, да. Ну, багато марок, я чому просто згадав Burberry саме. Як воно правильно називається? Burberry чи Burberry? Или Burberry. Burberry. Не знаю. Ні, мені Burberry нравиться. Ну, да. Хай буде. Барбара. Барбара. Так от, а плащ, який мій товариш знайшов на секонді, Барбара, реально коштував $1200. Він купив щось там за 150 гривень. Це один, типу, з плюсів. І в нормальному стані був? Да майже в ідеальному, тільки залишилося попрати і все, і нормально, вдягай і ходи. Да. Але я хочу повернутися саме до цінової політики. От цей образ 25, і от твій найдешевший і найдорожчий. Найдешевший? Та, ого, я не знаю. Там я же беру пакет вещей, ага. А кожну вещь отдельно, это редко. Вот эти я от отдельно покупала. А так... Чесно, не можу сказати. Окей, найбільше грошей скільки витратила за один раз так зайти? Найбільше за один, ну, всього лиш 300 где-то. 300 гривень? Да. А скільки там було речей в пакеті? Ой, ну, приблизно. Пакета два. Серйозно? Да, таких здорових, як АТБ. А дивись, взагалі є така теж річ, яка дуже часто відштовхує людей, навіть, можливо, які б спробували сходити в секонд-хенд, це аромат. Незабутній. Як ти борешся саме з цим запахом? Ти якось переш з якимись там кондиціонерами? Чи, ну, яка тебе процедура після того, як ти забираєш речі? Значить, беремо стиральну машинку, так. Ага. Беремо капсулку, персил, ага. Кладемо і ставимо просто на швидку стирку. Все, весь рецепт. І воно не воняє. Мені взагалі нічого не воняє. Я не знаю, як люди, я не знаю, чим вони стирають. Хозяйственним милом, мабуть, в тазике. Вручну. На доске. Слухайте, а ще у Лєри дуже така цікава річ. Вона, коли знаходить якісь такі образи перед фотосесією, вона їх вдягає і дає їм назви. І танцює в них. Так, і в них починає танцювати, але це там образ Віагри. Це все-таки біленькі на підборах. От розкажи, як взагалі прийшла ідея до такого?
Я не знаю, просто у меня был давно такой плейлист с вот этими вот всеми песнями СНГ 2000-х, 90-х. Я вот это вот все люблю, и все это, и в фотках у меня видно, mm-hmm. как я люблю. Вот это все советское, 2000-е, mm-hmm. все дела. И я думаю, так, надо совместить. Я же еще танцую, как бы я хореограф. Включаем музыку, начинаем танцевать смешные танцы свои, которые фристайл от души. Погнала, погнала, хоп. И всем зашло, и я вот продолжаю, но уже тяжело найти песни, под которые не танцевала. А винник Олег Анатольевич? А, ну винник пока що ще молоденький. Ти не вовчиться, так? Ще просто якось йому вчити не знайшли. Я просто, знаєте, сижу і думаю, що вам то, ну, зрозуміло, є про що поговорити. Ага. А я от... Мене дуже сильно вразили твої фотосесії, так. І я хотів спитати, чи можна, наприклад, таран зараз якось в твоєму стилі сфоткати? Такий собі майстер-клас. Ти подиви. А що таке? Ну, давай мене, добре, давай не таран. Ні, мені подобається. А що таке? Ну, який, наприклад, образ, дійсно, там, 90-ті, як ти кажеш, або 2000-ні, от, так. Щоб ти мене вдягнула і сфоткала б де? Ого. Это сложно. Надо, не знаю, можно, значит, какой-то старинный купальничек такой. Ух ты. Винтажный? Да, закрытый. У меня есть красненький, я в нем недавно снимала. Опа. Он тут с косточками, потом такие шлечки широкие идут. Потом можно, ну, волосики намочить по стандартному. Mm-hmm. Sexy girl сделать. Ага. Так, ну и положить тебя в бассейн или в якийсь водойм. О, водойм було б цікаво. Да. Водойм. Водойму. Слухай, да, так. Ну еще можно даже в это все надеть какие-то крутые ботфорды. Ага. Щоб ти вообще була, ну, як говориться, сексуалка. Так, ого. Ти мене такий на ефір приймеш? Старан зробили секс. Так. Як чоловіків фоткати краще? Чоловіків, ну, ось, значить, що скажу. Їм підходять класичні образи. І ще я люблю от це от все, як заправщики, строїтелі, от такі класні, да, брутальні образи. Или там бокс, рукавички, перчатки. Ну, це ж можна смотреть по фігурці, по лісу. Так. Хто чим займається. Ага. Я це теж учитываю, спрашиваю завжди. Ти там, може, поєш, може, ти танцюєш, може, ти ведущий. Ну, в принципі, може, я ведучий. Якщо ви часом не ведучий, то тогда б я одягла якийсь костюм такой широкий, там всі діла. І що то придумала. А носки б сандалями зайшло б? Ну, це зараз популярно, це? Да. Ніколи не втрачаю популярність. Я все время так знімаю обзори. Надо совмещать хорошо. Лер, ще цікава така річ, знаєш, що це є класні історії, коли людина купує якусь річ, а там сюрприз, грошова винагорода. Було такого недавно. Оп. Я, значит, покупаю штаны, нашла штаны Левисы. Почти предпоследний день, черные, новые, парню. Приношу такая, держи. Ну, не постирала еще, просто принесла. Он начинает в карманах рыться, роется там что-то. Такой, хоп, достает 10 швейцарских фунтов. Вау. Да, такие вот эти желтенькие. Да, ну он хотел обменять, но оказалось, что они старой версии. Ну слухай, ну, теперь это как талисман. Талисман, а можно почекати там років 10 и потом десь, да, на аукционе на сфоткать? Можно, можно. За пару лямів. И они еще не промокают. Ого. В смысле? Ну они водонепроницаемые. Як? Ну вот так вот они делают свои деньги. Прикинь? Не то, что у нас напились, пошли, здесь в лужу упали, все, денег нет. Да, одні тільки копійки залишились. Ну, непрактично. Так, давай ще згадаємо твою найепічнішу фотосесію, от де саме були використані образи із секонда. Найепічнішу? Так. Ого, це слишком сложно. Ну, тільки була фотосесія, у мене більше тисячі, якщо чесно. Угу. Представляєте? Я так. Не за скільки, за який період? За 10 років. Угу, а ти думала, що? А пам'ятаєш, ти сьогодні казав про 10 тисяч годин? 10 тисяч годин, так. А, це ми говорили сьогодні про ту теорію, щоб робота була, ну як правильно, бездоганною, так? Да? Коротше, дивись, шлях до професіоналізму – це як радять це у психологи. Це курси Максима Серпіна. $99, 99 центів, успішний успіх, лайк. Коротше, 10 тисяч годин треба попрацювати, аби створити з себе професіонала. Я думаю, так і є. У тебе, думаєш, вже є 10 тисяч годин?
Я думаю, по-любому. У меня уже больше. У меня уже третій фотоапарат, на котором закончился пробег. О чем идет речь? Так, ти як фотограф, от з якими моделями тобі найцікавіше працювати? Вот у меня есть девочка, моя самая любимая, черниговая модель. Да, Даша ее зовут. Даша Загрева. Привет, Даша, ты найулюбленіша модель. Да, Даша, она тоже, она танцует. И я ее как-то нашла вообще, когда только начинала, у меня был паблик ВКонтакте, и я там постила еще интересные лица. И мне девочки присылали фотки, и те, которые мне нравились, девочки, я им писала. И вот Даша... Это вообще, я не знаю, откуда у нее это лицо. И вообще, она вся такая, я не знаю, она сразу вживается в образ, и ей вообще даже ничего не надо говорить, она как-то вот живет в этом моменте, я не знаю. Я вот со всеми, с многими работала моделями, профессиональными, просто девочками, которые раскрепощенные. Но этот человек, это вообще, я не знаю, как только она заходит в кадр, это вообще... Вот была фотосессия с хлебом, ага, и в шляпе, так. И в шубе. Вот это вот она, которая взорвала мой Инстаграм, и все начали потом уже тоже так снимать, вдохновились. Вот эта вот Даша, она вообще вышла, было минус 20 тогда на улице. Ого. Я говорю, ну все, мы дождались снег, но очень холодно, можем не выходить. Она говорит, нет, все, идем. И пошла, и мерзла, и старалась. Я чай подготовила, оделась в мамин костюм, короче, с рынка. Она раньше на рынке работала, и не было ж бутиков, ничего, да. Было холодно. И она ходила в таком терминаторском костюме, и он у нее сохранился, я его надела на себя и погнала Дашу фоткать. Це хоч зараз коротко пояснити, це стиль 90-х був. Це був більше десь 80-х, 90-х. От, ага. Така серединка. Там, тобто, образ, знаєте, ось, дівчина типова така в хутряній шапці, так, в хутрі тут і з хлібом, з батоном, неначе після роботи. Ну, класно взагалі тематика. Взагалі, от, знаєш, цікаво трішки повернутися ще до секонд-хенду, тому що у нас зараз Максим більше по творчості йде, по твоїй, по саме фотографіям, а я трішечки ще в одяг, ще в образах. Ось тема стосовно того, що зараз кажуть, переробка одягу, все ж таки вторинне використання одягу, це екологічно, це якби має бути так правильно. Ти потім свій одяг ще кудись передаєш? Да, я його перепродаю. Ага, клас. Да, я, значит, покупаю, ну, сейчас в основном это моя цель, я просто хожу по секондам, кайфую, нахожу образы для съемок, их откладываю отдельно, потому что это образы, которые не продашь, это могут быть и порватые какие-то вещи, но они вот именно классно выглядят для кадра мне, для образа. И покупаю в основном то, что сейчас модно, вот сейчас все тащатся от моды нулевых, всякая вот эта вот Парис Хилтонская, Бритни Спирсовская, вот, и я такое ищу. Это не обязательно масс-маркет, а вот что-то вот no-name, но эксклюзивное, то, что мы сейчас не найдем нигде. Вот я такое беру и фоткаю там на себе, или у меня подружка фоткала, и мы с ней бизнес делали. Девочки покупают. И как, нормально ты, да, бизнес? Да, ну пока вот что, чуть-чуть задержка в бизнесе, потому что я то тут, а моя подружка уехала, и не на ком фоткать, некому отправлять. Ну, вообще, да, сразу разбирают. А чому, наприклад, от люди, знаєш, от і перекуповують, а не йдуть самі? Як ти думаєш? Вот потому что говорили уже, потому что они не могут найти, они не знают. От они заходят и все таки, что делать? Фу, тут воняет, тут все это, я ничего не найду. Я думав, ти скажеш, ну, потому что оно сидить оцей. Оце сидить. Оце, ото й не йдуть. Ну от не могут найти. Но для того, щоб, конечно же, что-то получилось, надо вот 10 тисяч годин провести в секретарі. О! Ви що, зовсім вже? Диви, дискримінація почалася в студії. Я, ти понимаєш, з відкритою душею. Так я наоборот говорю, що щоб щось получилось, нужно этому уделить времени. Ми перехоплюємо твій курс «Успішний успіх» просто. Да. Дивися, так давай на мені будеш фоткати, поки подруга поїхала. Будеш на мені фоткати, будемо дівчатам відсилати. Пам'ятаєш, наказала про такі, що знайшла там тунесенькі?
то саме. Есть разные вещи интересные, очень находятся. А давай повернемося до фотосессии. Ну що, уявив себе в образі? Тільки дійшло. Там різні є. І з сіточкою, і без. Такого я ще в цій ранковій студії не чув, чесно. Ну, позитивно завершимо ранковий ефір. І знаєш, цікаво все ж таки про твої фотосесії. Якщо не помиляюся, ти співпрацювала чи хотіла співпрацювати з якимось глянцем, правильно? Так, я співпрацювала. Ну, я онлайн, це була версія. А до того, чтобы напечататься, вот никто не хочет меня брать. Я уже и писала напрямую, и на косую, и на такую, и на такую, и на такую. И все морозятся. А вот зараз для чего ты любишь свои фотосессии? Ты хочешь все ж таки доказать им, что они тебе написали, чи тебе якийсь другий тепер вектор? А вот я не знаю. Просто я люблю это и все. Вот каждый год разный вектор. Ага. Один год журнал хочу, другой год я хочу на выставке, третий год я хочу фоткать артистов, четвертый год я еще что-то другое захочу. Но сейчас я еще делаю свой журнал сама. Ага. В том году делала тоже. И это сбірка кращих робіт? Это работы, которые вот я именно снимаю для журнала, я никуда их не выставляю, а потом вот продаю этот журнал, и там только люди могут его посмотреть. Крутяк. Да. А чего ты не сказала, что ты хочешь нас с таран пофоткать? Love story. Love story? Love story сделаем. Нас с Максом? Угу. Чу. Значит, у меня есть идея. Аудитория. Мне уже страшно. В этом, в университете. Так. И там типа студенты остались. Мы с таран студенты? Да. Влюбленная пара. В форме. Ну, можно и без. Лер, ти просто неймовірна. Оце, друзі, просто, щоб ви розуміли, що таке живий, насичений, максимально чесний ефір. Ми вже підійшли до того моменту, коли ми хочемо тобі сказати дякую, що ти розпочала свій ранок у нашій компанії. Але так. Мені здається, що якщо у Лери є що зараз анонсувати про якийсь свій курс чи ще про якісь фотосесії, ти можеш зараз сказати, я думаю, що бажаючих буде вдосталь. Так, да, зараз у мене курс. Проходит набор, точнее, на него, на мой курс. Вот, можете заходить на мою страничку DLV фото. Так. Там вся информация, да. Вот. Коли ты нас пофоткаешь? Ну, вот, поговорим с вами, обсудим. Добре, добре. Бачили, як майстерно можна з фотографом домовитись про фотосесію? До речі, одним із найкрутіших фотографів. Це, на секундочку, потрібно розуміти завжди. Лер, взагалі-то дякуємо. Я навіть не ображаюся за сарказм. Это у меня врожденное. И это прекрасно. Я обожнюю сарказм и иронию, тому класс. Працювалися, друзі. На сьогодні ми завершуємо. І дякую, що ви були з нами. Сьогодні було максимально багато корисної та оперативної інформації. Якщо так трапилося, що якесь із інтерв'ю ви пропустили, заходимо в ютубчик, прописуємо «Правда тут», підписуємося, ставимо палець догори і пишемо прекрасний коментар. Ну і давайте вже я, напевно, закінчу балакати і просто до завтра. Ну, а ми хочемо ще разом подякувати за те, що були разом з нами. Бачите, і цікаві теми, і поговорили, і посміялися. І взагалі хочеться сказати, щоб ви не боялися такого слова, як секонд-хенд, якщо вам хочеться спробувати це нове відчуття, і, можливо, ви щось для себе там знаєте, або натхнення, або новий гардероб, це нормально і це класно. Ми зустрінемося з вами вже завтра з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут» у нашому ранковому шоу. А я кажу вам на все добре і до зустрічі!